сейчас, поскольку вас достаточно много, мы сейчас, прежде чем начать экскурсию, зайдем в столовую, сделают заказик, мы после экскурсии зайдем, что-нибудь перекусим, чтобы там уже начинали готовить. Классно, спасибо. Дякую на пінки тут, а на бедро. Доктор дає. У тебе як то нас алкезвинг? Да, да. Ти його не дадаю. І що ти кафе покоєн? Ми körbe megyünk, meg megnézzük mindent, addig elkészítjük a kaját, és mi nevézzük. Это за инфоборка, вы меня не пишите. Да, есть ли конкретное пожелание, что именно, на что сосредоточить внимание? Это так валами, амира кимондок там, кихегеззük a látogatást. Зил? Зил. Зил троллейбус у нас. То есть полностью все, что касается Зил, абсолютно. И ремонт, и где стоит, без вопросов. А почему именно ЗИО? Почему вот так вот? У нас дома уже только осталось 3 штуки ЗИО-9. Мы с ними ходим на такие раритетные хода. И я ночью работал с ними, когда лед. Обледенение было, так что. Если что, вызывает с нашими этими. На эрам они находятся. Ночью ходим с ними. Он еще пробу с ним. Кстати, вот эти троллейбусы, они что же на базе? Ну, надо поришку, чтобы помню, хотя А длинных, ну то есть коротких? Из них длинных где-то около 100. А какой еще? 50 маленьких у нас. А до скольки вы ходите? Ну, транспорт ездит, получается? От 3:30 до 1:30. Последний входит в гараж. Человек понимает. Я понимаю. Немножко. Четыре языка человек знает. Молодец. Так, а фамилия вот эта, опять что, одинаковые фамилии у вас? Да. Ага. Братья? Это не контрабанда. Будем проходить возле вполне красивых и относительно новых троллейбусов, особенно гармошек. Мы сейчас на гармошках сосредоточены и пока еще остаются, мы их ремонтируем. Hát mondjuk itt egy-két lerugottabb kocsi az sosem volt felújítva. Most majd fogunk menni egy olyan műhely részlegbe, ahol 3 kocsi is szét van bontva és felújítást kapnak. Váz, elsősorban vázra felújítás, és kimondottam, hogy a csuklósból csak a Ziúba megy. És hogyha a Ziút kidobják, akkor helyette jön csuklós, vagy csak Ziút? Nem, tehát
amilyen beszerzési lehetőségek vannak jelen pillanatban, hogy közelben szóra vonatkozik. Tehát a csuklós kocsikat az alá választatjuk nagy kocsikat. Mint a tanuló kocsi. У него передняя дверь в кабине водителя. Перегородка стоит, специальная модификация завода. Ezt a kocsit gyárilag így készítették el, az első ajtó, az konkrétan a fülkében nyúl. És külön le van zárva a legény. A szájkoló, ez Петти? Видим, цвета здесь белые и синие. Есть какой-то... Почему так? Есть ли другие? Вижу, есть другие. Цвета те же, но выглядят по-другому. Схема другая. Это почему так или это просто получилось так? Если там что-то где-то подкрасить, то чтобы не искать краски разных цветов, то есть синяя и белая всегда есть в наличии, да, да, да. И машина не... ZIU 682B. Gyakorlatilag ugyanezek a kocsik voltak, tehát ugye a ZIU 682B, mint olyan az ugyanaz, mint a Vietnam. Akkor a legelső szériából ők láttam. Akkor egy jön prema. Мы начали с B, сейчас мы эксплуатируем V 682V, классическую V013, переходную с V на G, там пневматические двери. Еще одну мы эксплуатируем, экспортную, которая должна была пойти в Южную Америку на автономном ходу. Вот. У нас их было две, но одну уже списали, осталась одна. Вот. Но... Ось як відбувається миття тролейбусів на... Черкаси Електротранс. Ось у нас знаходиться мийний комплекс. Водій перед тим, як помить тролейбус, знімає у нас дзеркала, щоб ніде їх там щітками не пошкодило, не зірвало.
От, ось таким чином загинають кронштейни, як ви бачите. Так само на іншій стороні. І от сюди тролейбус буде заходити. І там ми бачимо щітки, де відбувається. Бо в процесі експлуатації, особливо от по таким от мокрим дорогам, як ми... Бачите, що відбувається з тролейбусами? Вони брудні, от їх потрібно мити. Так що, так само, бачите, тролейбуси всі підмітаються, вимітаються. Хто б що не казав, але черкаські тролейбуси – це самий чистий транспорт у нас в Черкасах. Звичайно, вимітаємо, замітаємо. Отож. Тому що треба робити. Правильно. Ні, в нас просто деякі пасажири починають нарікати, о, тролейбуси. А в маршрутках ще брудніше 100 разів, чим... У нас такого не проходить. Отож. Отож, бо й воно. Все замітається по строгому режимі. От ми бачимо, наші європейські друзі, колеги. Дуже уважно спостерігають за цим усім, як відбувається, як буде відбуватися процес миття і прибирання тролейбуса. Все, зараз будуть вмикатися. Будуть вмикати щітки і тролейбус буде проходити мийку. От ми бачимо, тролейбус заїжджає в мийний комплекс. Попадає на щітки. Таким чином. Тут от, тут можуть мити тролейбуси, і так само от у нас знаходяться ще щітки, і так само тут тролейбуси так само миють. Тут трохи новіші щітки, так само тут можна мити тролейбус. Правильно, я так свій тролейбус. Да, і ось у нас Максим так само ми. У нас після зміни ми заїжджаємо на миючий прибиральний комплекс, і миємо їх, проводимо через щітки. Вони чистенькі, кожного ранку виїжджають на лінію. І що хто не казав, да, що там так. Тролейбуси грязні. У нас маршрутки місяцями можуть не митися, зато тролейбуси кожен день. Якщо ти не вийдеш чистий, то що? Просто не випустять на лінію. Якщо зранку буде брудна, то мене не випустять на лінію. Я повинен, якщо мені, наприклад, 6 годин ранку треба виїхати, а мийний комплекс відкривається о 8 години ранку, то я буду чекати, поки мийний комплекс не відкриється. Я тоді помию машину, і тоді тільки мене випустять на лінію. Тому брудні ми нікуди не виїжджаємо. Ось таким чином миють передню частину тролейбуса. Thank you.
видно, дуже велика іменно до наших стареньких тролейбусів, до ЗІУ-9, до ЗІУ-10. Дуже великий інтерес наші гості проявили до технічної допомоги. От у нас одна стоїть, от друга. Для них навіть їх відчинили, і вони он, там прям з такою от активністю розглядають усе. Все дуже цікаве. Тобто, ну, сучасна техніка, ну що на неї дивиться? У них ще сучасніша є. А от іменно от, от, от таку техніку зараз дуже рідко де можна побачити, зустріти. Вони там вийдуть. Тому, як ми бачимо, бачите, як люди активно фотографують, дивляться, ознайомлюються, тобто дуже приємно, що людям дуже цікаво. Зараз заглянемо, як всередині виглядає. Треба залізти в кабіну та їхати. От, як бачите, як виглядає тролейбус ТГ, технічна допомога. Ми бачимо тут спідометр, ампермер, 3 вольтметри. Це, я так розумію, раніше, коли стояв двигун внутрішнього згоряння, то тут були показники по двигуну. От, різні вмикачі ми бачимо. От, це в нас стени спеціальні, які йдуть для обігріва скла. Люк навіть є, тобто така величенька кабіна, на місце є. Тут навіть можна щось покласти ще буде. От, ну і тут ми бачимо, щоб вмикати тролейбус. За кермо. Це клас. Ну, немножко такий. Ага. До ума не доведено. Ось, контактор впаде. Зачепив. Це так, мов'язки вінтовач. Мітозив контактор там, так. Ага. Да. Csak itt lehet felszállni, vagy hátul is? Hátul is fel lehet. Ezt? Ezt. Da. Вигляд має кабіна. Тобто не кабіна, а вантажний, вантажно-пасажирський відсік технічного тролейбуса. Чи вантажного тролейбуса, хто як його називає. Тобто тут, відповідно, можна розмістити весь інвентар, той, який необхідний для ремонту тролейбуса на лінії, або щоб його відбуксувати, наприклад, на територію тролейбусного управління. Ну і крім того, є от місця для пасажирів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто можуть розміститися пасажири, тому, ну, як казав Кирил, тролейбус часто виїжджає, тобто забирає зранку працівників, тому тут спокійно можна перевозити своїх працівників. Взагалі цей тролейбус по-своєму унікальний. От. Чого тільки варто, знає, що тут колись знаходився двигун внутрішнього згорання, зараз його немає. От. І зараз він використовується як технічна допомога. Заліз під апаратом можна піти. Є, а тут тільки рісори, але рісні рісори відрізняються трошки. Дві рісори і дві рульових тяги, все. Ось через дірки. О, конструкція проста, як двері, але зато надійна. Чим проще, тим надійніше. Если проблема, то молотком. Да, да, вот молотком и веревкой решается. Молоток зубил автоген. Ёб твою мать. Части. Вот. Его только надо вот собирать. Обшить, собирать. Эти цвета, это какой-то старый? Да, да. У нас до 2013 года каждый троллейбус красился, скажем так, на усмотрение водителя. Угу. Вот. Какой водитель цвет хотел, такой ему делали, заказывали краску. Вот. То есть каждая машина у нас бывает индивидуальная.
индивидуальная. У нас это еще с 65-го года, как троллейбусное управление образовалось. У нас здесь, например, Киев, там всегда исторически сложилось так, что там их цвет желтый. Вот. И так по разным городам у каждого свой цвет, у нас исторически сложилось так, что каждый троллейбус был уникальный. Вот. И одинаковых не было. Они могли быть два красных, но они могли быть один бордовый, а второй ярко-красный, то есть они все равно отличались. Na, annak idején, itt 2013-ig úgy nézett ki a rendszer, hogy minden politikus legyen. Ott az gyakorlatilag a gazdájának, amilyen nézőse volt, olyan volt. Vasszedő. Igen. Ugye náluk nem volt soha, vagy nincs is terve véve az, hogy egy üvegszálas áramszedővel próbálkozzanak? Hát, hogy mi az áramszedő, arról szóval. Konnektor. Konnektor? Legalábbis. Igen? Konnektor. Не знаю, как называется. Штанга? Штанга. Штанга. Они металлические. Да. Где-то на 50-60 кило, по-моему, они бывают. У нас, по-моему, в цеху лежит, я не помню, убрали или не убрали. Если что, можно померить. Я, если честно, их сам не подымал. Ну, тяжелые. Да. Есть ли у вас... На киевлянке пластиковые. Пластиковые. А Киев только мармионяк. Оно уже ухо мег мене. Ну, те, которые стоят у нас на троллейбусе Киев, он же собран и проектировался авиационным заводом. Вот, и поэтому он с применением авиационных материалов, там есть достаточно, насколько мы понимаем, хорошие плотные материалы, которые вот он с 97-го года ездит и никаких проблем с теми штангами. А ты за него садик показал, так вам их бенник. На мой накер. У нас тоже такие же. Ну, 20. Вот. И еще в советские времена их там с десяток, которые с Киева к нам приехали. А СИЛ у нас все новые с завода. У нас делегация из 3-4 человек ехала. У них же на ЗИЛ есть большая площадка готовой продукции. Вот. И вот эта делегация ходила, и вот так. Мы вот этот берем, вот этот. То есть не все подряд, а. Понятно. И специально там весь все депо паковало им сумки на взятки, чтобы хороший троллейбус дали. Из крыши вода стекала, и оно все позамерзало во льду, и колеса были замерзшие. Потом так гармошка выкапывали, жестко. Короче, было весело, как, вот, все эти поездки. Зато сейчас вот доставка прямо в депо новых троллейбусов, не надо никуда ехать. Да, но зато не знаешь, что доставка, какой конкретно. Оно кидает. Если интересно, можем в учебный зайти посмотреть, чем он отличается от обычного. Akit érdekel a tanulókocsit, meg lehet nézni, hogy miben különbözik. Немножко подлиннее, наверное, и поуже. И да, это у нас кажется так вот немножко они уже ну только сзади уже сужает, то есть вот так ставим их, отдай человек, когда вот идет, тогда держится, да. Вот эти угли, это на сколько дней здесь? Вот эти вот по сухой погоде не может хватить на 5-6 дней. Если сырая погода или дождь, на смену где-то на 8 часов хватит. Ну, а если уже очень большое обледенение, то, конечно, стирается все на смену. От остановки до остановки. Да. Ну, не от остановки до остановки.
Один период привезли очень плохие бракованные угли, хватало от конечной до конечной не хватало. Становились посреди города не было. Це вже сподіваюся. Без угля обрив контактної тролії. Просто кичі ти чувствовався на пілки РДСГ. Там ноги вон шо. В Києві ми їздили з такими же тролейбусами. І смотрели, що дуже багато в них от Шкода тролейбусов. Они... Тогда вот этот как раз вот такой же. Вот. От киевских он отличается главным образом тем, что тут один тяговый двигатель, а в Киеве два тяговых двигателя. И тут вся начинка полностью унифицирована с ЗИЛ, с гармошкой. Специально для нас, для, вот, для ЗИЛ-шных городов специально. Это как раз он, думаю, я знаю, что специфику называют. Тролейбус, мерхез. És akkor a legtöbbet keres. Az ellenőrző. Последние на гармошках начали заменять вот эти гибкие узлы сочленения. У нас когда-то были свои автобусы, собственно, в депо. Вот. Но автобусы уже канули в лету, Volvo у нас были. Вот. Но с них еще остались вот эти вот вещи, мы их переставили на троллейбус. А сейчас ставим новые, будем цеху, видимо. Вот. Так что вот заменяем. Или вот Volvo, у нас и карусы тоже были. Есть и с икарусов стоят, с Volvo они подходят по размеру, так что... Мы как раз днях долго разбирали карусы, которые уже списаны, и их везли, кинули, и вообще почти новые были на них. Как раз об этом говорили, это выбрасывает, это грех, скажем так. Сейчас у нас есть идея в этом году, идея уже давно была, но в этом году вроде начаты первые шаги делать транспортные реформы, чтобы, если в двух словах, то будет одно большое предприятие, в которое будет входить, кроме троллейбусного депо, еще будут входить другие предприятия, которые сейчас есть, и оно будет уже главным, оно будет частным перевозчиком вход до графиков, разрабатывать им графики, выдавать графики, проводить конкурсы на маршруты и так далее. Ну, то есть, чтобы не было таких накладок, что один идентичный маршрут обслуживается автобусами и троллейбусами, оптимизировать графики. Ну, чтобы не ездили друг за другом, а был разрыв, то есть... Чтобы не все кучкой бегали, а как-то равномерно. Понятно. Новые линии есть? Планируются, но в этом году вряд ли мы их увидим, но вообще планируем. У нас на микрорайон, который возле Днепра, Мытница, большой, не охвачен троллейбусами, вот туда, по крайней мере, есть идеи туда запустить, и под это дело и мы же покупаем новые троллейбусы, увеличиваем, чтобы увеличить выпуск, чтобы еще маршрут длиннее станет.
Это по сути тут заменено до линии окон. Заменяем больше 70% металла до линии окон, то есть по сути это новый пузырь. Перевариваем, стараемся здесь по ходовой полностью все новое поставить, насколько это тоже вот возможно, делать капитальный ремонт всех узлов агрегатов. Вот. Плюс меняем, уже ставим новую гармошку, это с троллейбуса Богдан. Производится капитальный ремонт высоковольтных двигателей. Вот, стенды для их проверки. И на запчасти со списанной. Сейчас знакомый код. Я нам пока мы для капитального ремонта. Бетаси котролибо, стенба, дюгодмент. И сейчас там они азвук, хоть мир кем они писали. Да, гаранциális javítások is, amikor voltak 412-esek nekünk. Azért túl sok szégyenkezni valójuk nincsen, ugyanis az egész munkának a lényegét a hozzáállás és a helytállás adja meg, és nem az, hogy mennyi kátyú van egy szektorban. Ну, мы были уже в Европе, в других странах тоже, в гараже, также здесь. И глядя своих, глядя тех, вот здесь, не намного хуже, чем там. Почти как в Европе. Так что очень понравилось нам. И лишь программа сама. Не сидеть, потому что не а хозяллаша лениг, и не а соди. Шапки. Неравнодушный. És nem az, hogy hány rozsdafolt van egy ilyen hozzalán, hogy hány kártya. Igen, ahogy volt. Нам кажется, что все от того зависит, как мы, как вы, насколько вы хотите и как вы работаете. Ну, то есть с каким сердцем. Да, с каким желанием. Такая палочка для штанги. Удочка есть, удочка. Да. Есть, мы ее используем на среднем ремонте, где мы были в том цеху, и на малярке. Используем, есть.
Так, черкаські наші водії, які у вас враження від наших європейських колег, від вже два дня, можна сказати, минуло, ваші враження? От почнемо з Валіка, водій тролейбуса. Положительно. Единственное, что в первый день не получалось разговаривать, найти общий язык. Так, на пальцах общались. Что вам наибольше запоминалось? Ихние машины. На чем они работают, так? Да. Максим, водитель троллейбуса, он, до речи, его троллейбус ты сейчас покажем. Какие у вас впечатления от наших? Дуже позитивные впечатления. Я думаю, дуже класно, коли є можливість зустрічатися з колегами з інших міст України, інших країн, да, за кордони. Так як, ну, на жаль, англійської мови вивчалася погано мовою, тому трошки був якийсь мовний бар'єр, щоб розуміти один одного. Але з часом ти розумієш, що коли людина з тої сфери, з якої, ну, в якій ти працюєш, то хвилин там через 40-50 вже не було ніяких проблем в спілкуванні, можна було або інтонацією, або жестами пояснити, про що ти розповідаєш. Але дуже класно тим, що люди не соромляться розповідати, на чому вони працюють, дивитися, на чому ми працюємо і в яких умовах. Показали наш тролейбусний парк, ми лишились задоволеними. І навіть сказали те, що подорожуючи по Європі, вони не можуть сказати те, що у нас дуже погано, що умови наші гірші, ніж десь там. Порівнюючи з Європою, вони сказали, що, в принципі, у вас ще більш-менш нормально. Просто самі умови праці, да, і те середовище, де ми працюємо, все залежить від самого працівника, ну, від тої чистоти, ну, підходу до роботи і тому подібне. Тому, в принципі, судячи по їхнім коментарям і їхнім словам, ми ще працюємо нормально. Тому це дуже позитивно, коли людина приїхала із Європи і дає таку оцінку нашому підприємству, і маючи змогу з нею поспілкуватися, і вона, ну, розуміє, що це, ну, це таке життя у нас, ну, кожного на своє. Але ми працюємо, ми є колеги, ми є фанати, ми є любителі електротранспорту, і тому це дуже, ну, приємні такі моменти в житті, емоції. І думаю, вони залишаться в пам'яті в нашій, що ми мали змогу зустріти таких гостей. Ми продовжимо далі з ними гуляти, звичайно. Розуміло, дякую. Зараз ось в Андрія. Це у нас дуже відомий теж фанат електротранспорту. Він і не тільки електротранспорту, він і приватників фотографує, веде базу. Тобто людина взагалі комунальний транспорт знає от і до. І, до речі, людина перший раз відвідала депо. Цікаво враження, от які от склали від тролейбусного управління. Дуже позитивні враження. Все життя мріяв сюди потрапити. Це було мрією всієї, ну, всього життя. Я ще з малих років фотографую тролейбуси в Черкасах. Ну, завжди дуже цікавило саме життя тролейбусного управління. Ну, я згоден, що дуже добре, коли таке захоплення, як громадський транспорт, об'єднує не тільки людей з одного міста, але й, ну, людей з різних країн, які можуть приїхати, поділитися враженнями, глянути структуру своїх депо, своїх парків. Ну, я вважаю, що це дуже добре. Дякую. От у нас є наймолодший, так, можна сказати, представник руху фанатів у Черкасах. Кажи, коли в тебе почалася ця така от любов до транспорту громадського, до тролейбусів? І чим ти займаєшся взагалі? Ну, от любов до машин якихось, до якихось механізмів. Ну, от саме руль, там, дорога. Оце в мене починаючи вже, ну, від самого народження. А, ну, таким тролейбусом я от зацікавився. Ти, там, Макс, ці фотографії, ну, це все випадково було. А саме тролейбусами, то років десь з 11-12. А чому саме тролейбуси? Такі машини, вони, як би сказати, громістські, ну, романтичні трошки. Отак, коли їдеш вечором, дощ, наприклад, сидиш, дивишся, там, ну, якась трошки атмосфера така є. Маршрутки такого немає?
Ну, ні, там нема. Скажи, будь ласка, які в тебе враження від приїзду наших гостей? От, і взагалі, як тобі от враження від всього, що відбувалося? Ну, я, ну, гостей, на жаль, вчора я не зміг зустріти, ну, бо там були справи, а от сьогодні були, ну, позитивне мене таке враження, тим паче, що я перший раз, ну, буваю на тих, ну, саме там на ямі, то ми дивилися, до електронщиків заходили, от це саме перший раз, було дуже цікаво побачити, що вони там, всякі механізми, ці, от, ці шини бачили з цим. З камерою. З камерами, так. Да. Ну, взагалі, як живе черкаський тролейбус, не тільки так, як на лінії, а те, що коли заїжджаєш, там починається. Тобто, ти побачив наш екологічний транспорт із середини. Да. Із середини. Зрозуміло, дякую. От, це чисто сувенірна медалька, яку ми своїм працівникам даємо на 15 років. Ага. Праці в нашому депо. Це, бачите, кожному гостю от, у нас такий от сувенір. Ще. Вот здесь не намного хуже, чем там. Почти как в Европе.